зібрав людей на дві частини фестивалю «Алярм», який проходить 10-11 жовтня в Луцьку. Перша частина – це ця стіна на КРЗ. Дана стіна є така більш вільна, і тут можуть малювати всі, хто що забажає у вільному форматі. В місті це друга частина, і ця частина буде проходити протягом цих двох днів, і вона буде продовжуватися протягом цієї осені. І якщо дуже швидко похолодає, і ми не встигнемо зробити всі роботи, то також весною продовжимо. В місті ми звернулися в міську раду для того, щоб отримати дозволи. Попередню міська рада погодила, але ми ще також звертаємося до власників стін для того, щоб вони також погоджували роботу. За ці три дні зроблені вже точно дві роботи на вулиці Огієнка в дворі за історичним факультетом. Також на Золотому драконі пересиділок зараз, я знаю, закінчують роботу. І десь там поблизу ринку Варшавського, між Слоном і Базиліком, там є така будка бойлерна. На ній зараз також малює візка з міста Львова. В цій стіні ми зобразили, так переживаємо, що сезон закінчується, і це така емоція, що осінь вже йде, всі кольори використали такі осінні, і на самій ілюстрації зображено два персонажа. Один – це такий персонаж, який вкрав сонце, і це символізує те, що осінь вже від нас відходить, а інший вже такий закутаний в коцочок, і він вже чекає початку зими. Можливо, до кінця року ще проведемо фестиваль у Львові, Івано-Франківську. Є таке на меті, не знаю, чи встигнемо до кінця графіті сезону, бо вже скоро мороз.